Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 листопада, 24 рік. А сьогодні відео буде про фундуки. Давно ми не знімали фундуки. Відео про саджанці, про все інше. Ну так, загальний огляд, так сказати, тому що у нас профільний, так сказати, створювався канал про фундук, так сказати. Перша назва його була і як про фундук розповідати. Зараз ми стоїмо ось, давно не знімав, та й ходжу по садку, і горішки зібрали варшавського червонолисного. Дуже гарний горіх, мені подобається його завантаження, його розмір горішка, і саме головне те, що, як я казав, заповненість горішка. Хай він буде і товстокір, і все заповнене з горішка. А то дуже багато, що великий горішок, а розміром, так сказати, оболонка. А всередині пшик. Варшавський кожен рік, я буду зараз розповідати за південь, а то набіжать будуть мене, що ви розказуєте, там те не роди, те у вас не то. Дійсно, підказуйте, якщо щось не так, щось, ну... Я розповідаю за те, що відбувається в мене в Миколаївській області в умовах посухи. От зараз я навіть не знаю, я не дивуюсь, що от саджанці варшавську. Бачимо, які саджанці. Ось висота 15 см. Уже з бруньками, які потрібно відірвати. Вони не потрібні такому саджанцю. Ось, і я, мабуть, в цьому році і не буду їх викопувати. Ну, сенс викопувати, не знаю, там яка коренева. Ну, не буду я їх викопувати, тому що дуже тяжко вони приживуться. Бачимо, ось саджанці 20 см висоти і вже куча бруньок. Це питання до того, коли починають плодоносити. Вже вон 20 см і будуть плодоносити. Такі ось, всі вони такі, ось є висотою до 30 см. Ну, не будемо. Гале, ось гале, саджанці, так, є саджанці такі, висотою 40 см, ну, сенс їх продавати. Сенс їх продавати, я їх або лишу знову ж тут на дорощування, або, щоб не заважали, викопаємо на дорощування, посадимо в рядок їх, ось такі всі саджанці. Ну, тут ось варшавський є такі, теж по 30 см. Це у нас... Уже окульована жердель. Морозівський – це теж фундук, який поки що радує розміром, радує заповненістю, але не радує врожайністю. Ну, це такі за 3 роки, які висновки. Є гарні саджанці, такі висотою вже до метра навіть у нього. Грандіозний. Грандіозний в кавичках. Ви подивіться, яке завантаження. Не показати. Так, як показати, яке завантаження сережками. Засліплює, ніяк камера не хоче навестися. Ви подивіться, яке завантаження сережками. Він повністю обліплений весь сережками. Грандіозний в кавичках, це від Володимира Ленчика. Гарний розмір горіха, округлий ось такий горіх. Він сам говорить, що це в кавичках, тому що щось там, можливо, пересорт. Неважливо. Важливо в те, що гарний горіх, гарна виповненість і гарно радує врожай. Ми витягуємо скоби. І теж є саджанці. От такі сорти. Чому я... Ось все в мене ось так. І хто спостерігає, є там невеличкий фундуковий садочок. Не хочу я вже так насаджувати багато. Я посадив там майже 30 суток фундука. І зараз все викопую. Тому що от насадили, а хвальоні, так сказати, фундуки, які... Ось я скажу, от гале. Гале мені на півдні не подобається. От чесно скажу, просто не подобається. Немає його сенсу такого вирощувати. Якщо десь на поливі, то да. А так горіх здоровий, оболонка здорова. А горіх всередині бздик. У мене був такий... Миколаївської селекції дуже великий горік, набагато більше, ніж гале. Видно, якийсь сіянець гале. Я його викорчував, я його викинув зовсім. Ну, ці сортові, то хай вже зростають так для колекції. Пиріжок, пиріг.
чи пиріжок, чи пиріг, теж від Володимира Ленчика. Ось такий горішок, великий горіх. От зараз навіть глянемо, не пам'ятаю я виповненість його. Ну, що я можу сказати? Виповненість шикарна. Подивіться, як навіть відстає, тобто він в бланшуванні. Він білий горіх, я розбив, а він білий горіх. Виповненість, я ж кажу, оболонка хоч і товста, мене влаштовує, коли виповнений горіх. Це у нас керасунт. Керасунт завантаження добре, але у нас на півдні мені не подобається, вже хтось знає, хто спостерігає по фундуках, те, що він хворіє. Він хворіє, бачимо, дуже багато горіха ось такого. Він пустий, він валяє, він опадає. І коли горіх, якщо він не випадає з плюски, це ось випав. Зараз ми подивимося якраз заповність. Ось ці не випадають, значить він всередині пустий і він хворий. Гарний горіх, гарно зростає, гарно завантажується, але хворіє, хворіє. Ну, ось горішок такий зморшкуватий, ну, заповнений майже, я ж кажу, це в нас на півдні. Але, ну, бачимо такий вигляд у нього, всохся трошки. Так, по трапезундам, ну, трапезунди, не знаю, теж їх хвалять, їх все. Поки що я нормальний горіх не отримав з трапезунда, нічого не будемо говорити. Наші лідери зростають, шедеври, шедеври – це ті, що нас радують кожен рік врожаєм, радують кожен рік розміром горіха. У нас на півдні України, в умовах посухи. Це поки що найкращий горіх на півдні України. Ви подивіться, яке завантаження сережками. Яке завантаження сережками. Фундук шедевр. Ну, саджанці теж не дуже в цьому році. Наші інжири обсипались листя. Гранати, бачите, листя обсипалося, а гранати висять. Тут ще є саджанці більш-менш. І горіх, який мене в цьому році здивував. Як здивував? Я за ним спостерігав, я його не розмножував. Було пару відводків, і то продали ми їх. Боровський. Гарний розмір. Але не завантажився він врожайністю. В цьому році він дуже гарно завантажився. І він мені ще сподобався те, що по смаку. По смаку смачний горіх. Дуже смачний горіх. Є там трошки у нас саджанців. Теж невеличкі. Не знаю, я в цьому році. Сирена. Сирена – це декоративний сорт. Більше ось такий мілкий горіх. Бачимо, теж хворіє. Прям залишилися. То, ну, я його не розводжу. Так він посаджений, в мене росте, не подобається він мені мале. Але це кондитерка, це, так сказати, це шоколадні горішки, вони смачні. Ну, бить їх, ну, я для себе, щоб побить, поїсти. Каталонський. Каталонський, то поки що незрозумілий сорт на півдні України. Скільки років я намагаюся його розмножити вегетативно, чомусь не вдається, не знаю, тяжкі він довкоріння мають. Ну, не завантажується він. Розмір горішка начебто і більш-менш. Ось зараз глянемо, що це в нас. Це в нас не каталонський, щось валяється тут. Десь по-любому впало. Ну, не будемо витрачати час. Не завантажується він горішком так. Не знаю, поки що на дослідженні, хоча його дуже багато хвалять. Що ж у нас тут? Вебоцінний. Вебоцінний. Знову ж, ось вебоцінний, Гарібальді. Гарні горіхи, великі горіхи. Я їх дуже хотів, всі показують, всі хвалять, багато людей. Ну там регіони, мабуть, більш погодні умови. В нас великий, гарний горіх, виповненість, ну, не к чорту, повністю не к чорту, не наливається він сам, горішок не наливається. Тут у нас висаджені фундуки від Ігоря Губіна. Тут у нас, це в нас від Міші Стеця, це в нас Трекстон на Ведмежому. Тут у нас 42-19, серебристий. Поліна,
Що у нас тут? Це серебристий, це олімпійський. Ну, дуже багато, за них нічого не скажу. Вони зростають, гарно зростають. Деякі в нас були випади. Ну, випали. Я ж кажу, ось такі у нас тоненькі, вони гарно приживаються. Товсті, ось начебто гарні товсті. Дуже погано, вони єлі-єлі виживають. Наша миколаївська селекція. Що я можу сказати? Миколаївська селекція є миколаївська селекція. Вирощений горіх тут, відібраний від дуже великої кількості горіхів. Це в нас щедрик, так сказати, як ми від шедевра сіянець. Ми за ним спостерігаємо, дуже гарно завантажується, дуже багато горіхів, але схильний до хвороб. Але ми його ніяк не можемо вивезти, хоча ми он перещепили фундуками від Олександра Змерзлого. Взяли спробувати, що там в нього гарне таке є. Хай ще буде. І подивіться, яке завантаження. Сережками чоловічими. Це наша миколаївська селекція. Ось гарний горіх, гарний розмір. Ось все гарно. Нас влаштовує і заповненість, і все. Ось знову миколаївська селекція. Знову миколаївська селекція. Ви подивіться. Подивіться, яке завантаження сережками. Це щось. Це в нас від... Це в нас Артема Сенека. Трапезунди, я ж кажу, трапезунди на спостереженні. Навіть ці трапезунди від Артема Сенника. Розмір є, горішка немає. Але від Артема Сенника теж пішов, один лишили. Ось, бачимо, до речі, ось вам приклад того, як ми формуємо фундуки на півдні України. Як деревинка зростає. На дослідженні лишили, великий горіх, але пустий. Пустий всередині. Все. Досить інформативне і довге відео вийшло. Ось горішок знайшли. Зараз його розіб'ємо. Горішок знайшли, щоб не бути просто ла-ла-ла. Зараз ми його... Ось те, що я вам казав. Горішок. Ви подивіться, який був великий горішок, а яке ядро маленьке. А ось вам миколаївська селекція. Невеликий горішок, а ядро ось в порівнянні з гале. От і всі відповіді на питання. Чому? Зростають, горіхи зростають. Це теж сіянець від пиріжка миколаївський. Ви подивіться, яке завантаження сережками. Миколаївська селекція в цьому році дуже завантажилась сережками. Все, тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо, за те, що дають нам змогу працювати, ризикують своїм життям. Ми їх підтримуємо, ми їм дякуємо. Наші персики побіліли. Ось так посиніли, поблакитніли, тому що ми їх обробили. Все, дякую, тримаємось, підписуйтесь, ставте вподобайки і буде все добре.